Багатоповерхівка на вулиці Троїцькій, 55. Тут на прибудинковій території місяць тому встановили паркувальний бар'єр. Конструкція блокує рух автівок. Коли у нас не було, значить, ограждення шлагбаума, сюди приїжджали фури з прицепами, становилися, тому що стоянка, їм було удобно, їм не треба ставити, платити гроші на стоянки, розумієте, на большой, там за гроші. А у нас тут стоянка була. Они приезжали, становилися, ми ругалися, ми говорили, ми просили, поліцію визивали. Далі вулицею у дворі вже іншої багатоповерхівки мешканці встановили бетонну плиту. Я вважаю, що його тут не повинно бути, він не може тут стояти по причині того, що це проїжджа частина. Можливо, було б, мабуть, краще встановити лежачі поліцейські, которые бы как-то, ну, чуть-чуть бы притормаживали бы там движение, но никак не останавливали. Самовільно встановлені конструкції перешкоджають в'їзду швидкої чи пожежної автівок, говорить інспектор відділу із запобігання надзвичайних ситуацій Євген Недопрядко. При надходженні виклику до рятувальної частини у рятувальників є декілька хвилин, щоб зібратися і виїхати до місця виклику. Саме у такий час на дорогах можуть виникати перепони у вигляді шлагбаумів або квітників тощо. Тому їм потрібно більше часу, аби доїхати до місця ліквідації надзвичайної ситуації. Аби встановити бар'єри чи шлагбаум, заздалегідь потрібно отримати дозвіл чи мати документи, що підтверджують право власності на земельну ділянку. Встановлення будь-яких конструкцій на території міської території передбачено діючим законодавством, законом України про благоустрій населення, законом України про дорожній рух. Председателю ОСББ необхідно звернутися до відділу архітектури міської ради для согласування до управління патрульної поліції Донецької області для загласування таких от технічних засобів. І після чого, отримавши усі документи необхідні та документи, які засвідчують відповідне право. У разі незаконного встановлення перешкод для руху транспортних засобів блокатори демонтують, а осіб, причетних до їх встановлення, притягують до адміністративної відповідальності, каже речниця патрульної поліції Анна Сагір. Громадянам штраф 340 гривень за встановлення таких конструкцій, а посадовим особам штраф становить 510 гривень за встановлення даних конструкцій. Це рішення приймає суд, яке стягнення накладати на осіб причетних до встановлення таких елементів і вже виносить вирок. А й складається протокол поліцією. За словами Анни Сагір, профілактичні бесіди з мешканцями багатоповерхівок продовжать до кінця тижня. Інна Ливанська, Олександр Сушко. Новини на Суспільному.